ми вам покажемо перший, ну перед тим, як ми перейдемо туди, от, ми вам покажемо перший відеокліп, от, якщо це можна, ну відеороботу, яка от, дійсно професійно зроблена. Ми пішли по правильному, ми записали спочатку в студії, звели це все, а потім на це зробили розкадровочки, ідею і зробили відеоряд. Вона демініація, це фраза, думаю, дуже відома тут. От, кожної п'ятниці, коли наше місто стомлене, хоче відпочити, на тралечки з'являються вони. Приїжджають, я думаю, не треба всіх там їх описувати, але фішка в тому, що кліп про те, що таке жлобологія, рагулізм, несмак і так далі. Тобто про людей, які приїжджають в місто і чомусь вирішують, що вони з тою ідеологією, якою вони сюди приїхали, вони можуть її насадити людям, а не навпаки. Ну хоча б постаратися розтворитися в нормальному середовищі, тому ми вирішили просто постібатися з цього всього.